Дитина бачить власним світом родину і домівку, пізніше – двір і парк, згодом – місто чи містечко. Дорослішаючи, людина відчуває себе не лише громадянином свого простору, але й частиною світового. Мова, абетка, колір шкіри, колір паспорту, ім'я Бога – все це відступає перед чимось більшим, але залишаючись водночас основою нашої національної ідентичності. Що знають про Україну і українців у світі?